можна українською потякати, скажу, ну так, без, щоб цензура, а можна російською захищати Україну. Тобто за в даний момент, звичайно, є різниця, очевидно, чому зараз це не на часі. Я надіюся, що після війни в людей прокинеться свідомість, вони почнуть українську якось пропагувати, користуватися нею. Вона чудесна мова, прекрасна. Я коли чую, допустимо, мене знайомі є з Харкова, з якими я співпрацюю там своєї творчості. І вони, коли спілкуються українською, кажуть, Боже, сонечко, ви так це мило дуже. Вони намагаються, може з помилками. Ну це так мило, коли людина старається, вона хоче це зробити, бачить її бажання, хоче допомогти, не хочеться її картати за це. А коли от впираються рогом, не тому, що мені так удобно. Ну, не знаю, ну удобні розговорити по-русски є в Росії, так? В Німеччині вони намагаються хоча б два слова зліпити по-німецьки. Чому тут, коли вони приїхали на Західну Україну, коли ми їм відкриваємо свої домівки, коли ми їм допомагаємо всім, чим можемо, і вони мають тут все, то що ми маємо їх обслуговувати в російській мові? Перепрошую. Почати з того, що усвідомити, що немає французькомовного німця або німецькомовного француза і так далі. Якщо хтось ідентифікує себе і переусвідомлює як українець, як такий, він має почати з себе, він має вивчати українську мову. Це є єдина державна мова. Якщо хтось дивиться у майбутнє, тільки за українською мовою є майбутнє. Сьогодні це не є таким 100% актуальним питанням. От як у нас буде перемога, хлопці всі повернуться, живі, здорові, свої сім'ї, тоді 100% українська. На законному рівні якось бути. Ну, якщо ми українці, то поговоримо українською. Ну, я, наприклад, дуже часто натикався на тезу, що війна почалася саме через те, що люди, які там в Харкові, Луганську, Донецьку, там спілкувалися російською, і саме тому почалась війна. Дуже багато ненависті лється в інтернеті, це не сприяє об'єднанню саме. Тому так, треба мотивувати людей переходити на українську, але не шеймити їх за це. Українська мова має бути поширено у всьому, в музиці, в книжках, в всьому, що можна. І також люди мають свідомо зрозуміти. Люди мають, я думаю, більше захотіти говорити. Я вважаю, що такі люди, вони є малороси, тому що справжній свідомий громадянин, він розуміє, чому потрібно говорити, він знає історію, він знає, що за українську мову нас вбивали, катували, і з поваги до себе і до своєї країни він би перейшов.